Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Вітаю вас зі святом. Сьогодні весняне рівнодення в нас, дуже потужний, магічний день. І тому я вирішила зробити інтуїтивний розклад для всіх знаків зодіаку в одному розкладі. І буду запитувати для кожного знаку, які три події принесе нам цей магічний день. І так, поїхали. Овни. Раз, два, три. Король жезлів. Карта каже про чоловіка, можливо, зустріч з чоловіком, котрий має статок та владу, дружно налаштований до вас, готовий допомогти. Тобто ви можете отримати допомогу грошову або порадою, якісною порадою, котра вам в чомусь допоможе. Да? От, далі. Якщо ви жінка, да, то дивитесь, то ця карта каже про те, що ви можете зустріти свого або друга, або якусь близьку людину, котра так само вам може допомогти. От, дивіться, карта каже про справедливість та про те, що ситуація зараз благісна для вирішення якихось проблем, там, наприклад. Да? Ну, я не люблю казати проблеми, я кажу завдання життя. Але щоб було зрозуміло вам, тому що не завжди люди розуміють правильно. І так, про гарні новини, про спадщину або фінанси, тобто вам може щось перепасти. От, і так само карта каже про успіх задуманого якогось вашого підприємства. Можливо, просування по кар'єрі легко. Далі. Паж кубків, про що він нам каже? Це зустріч може бути з капризною молодою особою, котра здатна на лестощі та зраду. Тут про шахрайство, про обман. Карта каже, що старі звички заважають вам просуватися по шляху кар'єрного росту. Да? То треба розібратися тоді і просто не пускайте, знаєте, що бачите, у вас є гідна людина, то краще спілкуйтеся з такою людиною. Навіщо вам пускати якісь шахраїв? В чому це плюси? Да? В тому, що ви знаєте, що вас хтось, можливо, захоче обдурити. От. І то означає просто, що якесь насіння, да? Це просто вам треба пройти це завдання. І так само карта каже, трансформуйтеся зараз. Тому що інакше вам буде важко все-таки просуватися. Да? Хтось вам може допомогти, кудись ви там на якийсь рівень ви можете піднятися, але те, що ви взагалі хочете, наприклад, да, то буде важкувато. То просто каже, що треба трансформуватися. Вітаю. А далі в нас королева жезлів. От, ця карта каже про... Тут може бути поява ворога. Це жінка, не емоційна, з чітким розрахунком. Вона особливо небезпечна, якщо щось загрожує її бізнесу, родині або її положенню. Тут карта каже про обман, про жадібність, нестабільність, ревнощі, можливо, так само зрадість та невірність. Да? От, то пам'ятайте, зараз процес очищення, зараз всі знаки, не треба занепадати духом, да, що так у вас відбулося. Це, тим паче, це загальний розклад, да, це не для всіх так само овнів, можливо, у вас буде одна ситуація, але потужна, тобто, да, а все-таки, все-таки на ці карти теж варто звертати увагу. Чому? Тому що такі ситуації до нас повертаються, коли ми когось, можливо, зрадили, або навіть себе, коли ви щось собі обіцяєте, але не виповнюєте. Це так само до вас зрада, до самого себе, і потім Всесвіт таким чином нам показує через інших людей наше відношення до себе. Да? Тобто аналізуйте, чому така ситуація прийшла в моє життя, де я раніше себе зрадив, да? Або обдурив, або інших людей так само. І якщо ви то робили, просто прийміть це, з вами все окей, просто змінюйте вже зараз свої схеми в цьому житті.
Далі, для тельців, які три події принесе цей магічний день. Це не обов'язково, що все буде сьогодні, зрозуміло? От, то сьогодні починаються всі ці, ну, більш потужно входять різні ситуації, котрі будуть змінювати, все одно буде все змінюватись, і ці ситуації змінять наше життя. Але сьогодні все може початися. І так, для тельців. Десятка мечів. Про що це вона нам каже? Тут можуть бути і сльози, і біль, скорбота, нещастя, зрада. Ненадійні відносини з друзями. Да? Будь ласочка, дивіться на своїх друзів. Да? Оточення дуже важливо взагалі. Воно впливає на нас, на кожну людину. Дуже потужно. Тому час очищення, вам кажуть вже карти не один раз. Да? Подивіться, на, я зробила на місяць для кожного окремі розклади, для кожного знака. Там також час очищення. Тому не треба зараз, знаєте, руки опустити і сказати, поганий розклад, да? Це не для всіх. Програється, звісно, якщо ви вже давно розвиваєтесь на шляху саморозвитку, це означає, що ви самі можете тут обрати вибір для себе, да? І прибрати з оточення негідних людей, котрі вас зраджують, якось вас там шпиняють, не знаю, гнамлять і так далі. Паж Пентаклів в нас. Можливо, зустріч з освіченою людиною, шанувальником мистецтва. Можливо, це якийсь у вас з'явиться учень, або, можливо, ви підете, ви станете студентом. Можливо, вам час навчатися, карта каже. От, тут про грошову вигоду, задоволення, веселощі, новини про якісь побутові, можливо, питання і так далі, да? От, чудово, дивіться, почистити оточення, одні двері, запам'ятайте, закриваються, інші відкриваються, да, почистили, наприклад, оточення, от, і одразу зустріли людину, з котрою вам комфортно, з котрою перспективно і так далі, да, поки ми не викидаємо інше, те, що віджило вже, те, що нам не потрібно, що нас не влаштовує, зрозуміти, тоді нема куди приходити чомусь новому, ну куди, якщо у вас шафа повна, да, ви зараз купите нову там сукню, куди ви її будете пхати, ви можете її запхати якось боком, з прискоком, да, вона буде тоді пожмакана якась, не такою буде гарною, да, як вам би хотілося, вона не, ну, не буде постійно там, ну, в такому стані, щоб ви її взяли, вдягнули і на місто потім повішали, розумієте? Тобто, треба щось прибрати, подивитися, що я давно не ношу, да? Що мені ще тут в шафі мої заважає, що я можу з цим зробити, щось переробити, да, якщо ви руками щось робите. Тобто, або комусь віддати, повірте, завжди є люди навколо, кому потрібно те, що вам вже не потрібно. Да? Запропонуйте комусь просто свої речі або ще щось. О, так само тут не просто про оточення. Сьогодні взагалі магічний день, потужний, да? От, і дуже гарно очищувати свідомо, да, свою, наприклад, не знаю, там робоче місце якесь від цього зайвого, своє якесь, свою хату, да, так само шафи, я вже сказала. Дуже потужно, і це у вас буде від того тільки вигода, тому що піде, почнеться обмін енергією. І так, двойка кубків. Карта каже про якісь внутрішні сумніви. Щастю заважає ваша нерішучість. Можливо, болісний досвід минулого заважає отримати щастя тут, вам. Зрозуміло? О, то пропрацюйте свої страхи. Тому що, щоб у вас не було в минулому, це не означає, що всі люди вас будуть зраджувати, да? Або прям всі люди в вашому оточенні токсичні і так далі. То означає, що якийсь є процент того, що, ну, чому так все відбувається. От. Карта каже, не перекладай відповідальність на інших. Ти ще не готовий до нового союзу, але це не означає, що в вашому житті немає щастя, немає місця щастю і коханню. Зрозуміло? От, то підтримуйте себе високими вібраціями, тому що середня карта, ну, взагалі, це теж непогано. Вона просто каже про ваші головні оточення, да? Про ваші головні енергії. От, що ви просто ще не впевнені. Ну, звісно, якщо тут у вас буде болісний досвід, то одразу ви прям
собі, якщо ви відмовились від спілкування з 10 людьми, да, то ви одразу їх не заміните так само. Але коли ви розвиваєтесь, ви розумієте, що вам вже 10, можливо, буде і не потрібно. Іноді достатньо однієї людини, котра повна, да, з повним внутрішнім світом, котра якісна людина, з якісним спілкуванням, і тоді вам не треба буде та кількість, розумієте? Кількість не завжди равно якість. Далі. Для близнюків. Які три енергії принесе сьогоднішній, три події принесе сьогоднішній магічний день? Дивіться, що вони роблять, прям пачками повипадали. Так, я витягну сама, бо випадаєте вже на стіл. Так, близнюки, для вас три енергії. Раз, два, три. Три події, три енергії, можна трактувати тут, як вам хочеться, як вам подобається навіть. От. То, ну, вітаю, да? Перше – це мир. Це про закінчення якогось життєвого шляху. Можливо, закінчення навчання, наприклад, якесь, можливо, нове об'єднання про мудрість, про стабільність, слава, успіх. Тут про досягнення мети, можливий переїзд, тому що карта, ну, мир, да, весь світ перед вами. От, виповнення бажань остаточно, це точно початок чогось дуже гарного в вашому житті. Тут і визнання ваших заслуг. І карта каже, ти отримав, що хотів. Тепер час ставити нову мету, нові цілі і досягати їх так само. Супер. І так, паж кубків. Карта каже про якісь приємні новини, важливі зміни в житті. Це може бути збільшення родини, навіть новороджений. От, якась зустріч з рідними або, можливо, зустріч з вашим першим коханням, можливо, зустріч з якоюсь людиною, котра друг дитинства, да, от, тобто людина з минулого, але, ну, то про, в принципі, тут про позитив, дуже гарна карта. От. І ще можливо, що молода особа до вас звернеться за якоюсь допомогою. От, королева жезлів, вона каже про освічену, благородну, люб'язну жінку, котра має статок, вона розсудлива та економна, вміє поводитися з грошима во благо собі та родині. Ця жінка може надати вам допомогу моральну або навіть матеріальну. Ви можете робити важливі кроки до своєї мети, приймати відповідальні рішення. Прийшов час для успіхів в фінансах та в бізнесі. Вітаю вас, близнюки, у вас мега супер, весь світ перед вами, будь ласка. Йдіть вперед, щасливо. І так, далі в нас раки. Тепер для раків. Три події, які принесе нам цей магічний день. Ще раз кажу, це не означає, що тільки сьогодні, да, обов'язково будуть ці події. Просто сьогодні потужний день енергетичний, магічний такий. От, і сьогодні почнуться вже якісь кармічні такі події і так далі. Да? У когось будуть потужні пропрацювання, у когось будуть потужне очищення, а хтось вже очистився, і тому час вже для успіху. Да? Всьому свій час. От, але далі дивимось для раків. Три події або три якихось енергії або події, да, взагалі. І так, десятка пентаклів. Вона каже про подарунки, можливо, отримання спадщини, от, міцне положення в суспільстві тут, гарні відносини в родині, фінансова стабільність, успіх, щастя, придбання нерухомості, можливо, покращення свого дому, да? Ну, наприклад, ремонт, то або почнете, або ви вже його завершуєте. І так, шістка жезлів. Каже про те, що можливо зараз швидке просування вперед, підвищення на роботі можливо,
Успіх в творчості, в мистецтві, самовираження через творчість, можливий успіх в науці, повага, слава, виповнення мрій, подарунки, гарна звістка, котра змінить ваше життя на найкраще. Суттєве завоювання якесь, да, особисте, або за допомогою когось. Тобто, це зрозуміло, да, ви можете з кимось, наприклад, ну, наприклад, з керівником, да, об'єдналися, або з колегами на роботі, да, і вперед просунулися, просунули якийсь свій проєкт, наприклад, да, про що то. От, цінуй вдачу, каже карта, і намагайся досягнути більшого. Це означає, що ви можете більшого, да? Ви тут нерухомість купили, ремонт зробили, підвищення отримали. Ставте більшу мету, і до котрої вже час вам починати свій шлях. От. І так, далі в нас Верховна Жриця. Вона каже про якусь чрезмерну опіку, як можливо до вас, або можливо ви таким займаєтесь. Да? Карта попереджає, що ви можете розчинитися в інших. І є якась все-таки втомленість від життєвого шляху. І карта вам радить побути наодинці. Ну, звісно, у вас ви стільки справ зробили, да, то якщо ви вже їх, можливо, зробили, або в процесі, да, цьому, то, звісно, буде якась втома. То вам просто радять тут, ну, побути наодинці, от, і відпочити, щоб ви могли наповнюватись. Сьогодні я почала знову робити розклади на кожен день, енергетичні з картами МАК, ресурсні розклади. Тому подивіться і для себе, де ви візьмете там для себе ресурс якийсь, да, що вам допоможе наповнюватися. І так, для левів три події, котрі принесе сьогоднішній магічний день. Знову повторюю, це можливо бути не прямо сьогодні ці події у вас, да? Тим паче, ну, бачите, все одно, дивіться, вона переверталася, я її запхала назад. Ні, вона таки витягнулася слідом. Ну, значить, є час, ну, вибачте, леви. От, дивіться, Верховна Жриця і Башня, да? Ці карти, вони будуть, як ці події будуть тривалий час у вас відбуватися. Чому? Тому що це старші аркани. І так, Верховна Жриця, про що це каже карта? Про мудрість, ясність мислення, про якусь творчість, велике кохання, інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання. Тобто довіряйте своїй інтуїції, розвивайте її. Якщо ви ще цього не робите, не починаєте, да, то, будь ласка, розклади з картами МАК, метафорічні асоціативні карти в мене є на каналі. Заходьте, розвивайте через них свою інтуїцію. Дуже потужно працює. І так, тут карта каже, що ви маєте високі психологічні якості, здібності, навчання, та виховувати, да, когось, відкриття таємниць можливо. От, карта каже, що час ділитися істинним, але захованими від інших людей знаннями про незалежність вашу. От, тобто час вам, ну, щось випромінювати, да, не тільки брати ті знання, а час вам віддавати це назад у Всесвіт для людей. От, тому що карта каже, що ви можете вести за собою людей. Ви Верховна Жриця, ви це можете. І ще порада від карти. Шукайте відповіді всередині себе. Знову таки, це про інтуїцію. Інтуїція – це голос вашої душі. А ваша душа, вона не зацікавлена в тому, вона ніколи не буде вас дурити. Розумієте? От, далі. Башня. Ну, зрозуміло, да? Це процес очищення, можливо, розруха всього, що ви набудували, втрата роботи, розлучення навіть, втрата житла, якісь можуть бути обмани, втрата авторитету, честі, ганьба якась, да? Можливо, зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає швидких змін, але ви будете відчувати до тієї людини роздратування та гнів.
зрозуміла, тому що, ну, люди завжди, знаєте, людина приходить, щоб допомогти вам очиститися, да, а ви, ну, не тільки ви, а люди, да, люди починають, ну, звісно, гніватися на ту людину і звинувачувати її в тому, що так відбувається. Але карта вам каже, що ти сам є причиною усіх неприємностей, гординя, твій егоїзм і твоя віра в безкарність. Це призвело до того, де ти зараз є. Це просто розплата. Роби висновки і змінюйся. Це вам потужна порада від карт. Тому що інші карти у вас гарні, да? Але процес очищення, він має бути. Тому що якщо ви, ну, вибачте, застрягли, це не для всіх, да? Зрозуміло теж, не для всіх левів. О, тому що багато зараз людей прокинаються, вони починають розвиватися, розвиваються, вони змінюють своє життя на найкраще. Вони розуміють, що тільки позитивні мотивації можуть приводити до позитивних змін в моєму життю, да? От, але якщо ви застрягли в гордині, якщо ви застрягли в своєму егоїзмі, тобто ви під впливом свого его, то не треба дивуватися тоді. Да? Не треба дивуватися, що до вас приходить ззовні отаке. Тому що гординя, его, вони призводять до того тільки до того, що людина йде хибними шляхами. Людина вихваляється, людина знецінює інших, досягнення інших. Ну, тобто, там просто тільки мінусові ті стратегії. Значить, вам час їх змінити, зробити висновки. Да? Тому що ви можете за собою вести людей. Але куди ви їх ведете? До такої ж башні? Ну, вибачте, тоді у вас буде ще башня. Зрозуміла? Від кожної людини, котру ви кудись не туди завели, скажімо так. Да? І буде повертатися до вас. Будь ласка, відслідковуйте події в своєму життю. Що у вас відбувалося, да, які ви до того робили, ви просто все побачите. Головне в саморозвитку – бути чесними з собою. Пам'ятайте, з вами кожну мить з вами все окей, з кожною людиною кожну мить все окей. Просто в нас є хибні сенси життя, хибні стратегії досягнення мети. І то так нас просто навчили, бо, можливо, ви просто жили в неекологічному оточенні, да, і зараз такий у вас час розплати за це, за те, що ви раніше не зробили висновки і чогось не побачили і не змінили свої стратегії. От. Але ви зараз вже можете це починати робити, будь ласочка. І так далі. Карта каже, дивіться, про задоволення, які можна купити за гроші, про добробут, задоволення усіх потреб, вирішення питань з нерухомістю. От, купівля, можливо, нового навіть дому або квартири, ну, у кожному своє, да, хтось кімнату купить і буде теж щасливий. І то теж початок про процвітання і комфорт. Да? От, то це необхідно просто. Якщо ви десь щось втрачаєте, то просто для вас є щось гарне. Да? Якщо ви розвиваєтесь і ви вже там відслідковуєте свою гординю, да? Змінюєте все інше. От, тобто у вас є дві позитивних карти, але процес очищення триває. Розумійте, будь ласка, люди, що всі ці процеси, вони не довговічні, вони не будуть все життя. Ну, звісно, якщо ви робите висновки і щось змінюєте. Якщо ні, ну, тоді тримайтеся сильніше, тому що, як ото кажуть, пристебніть ремні, да, бо ви будете взлітати. І так, спокійно. Діва, три події для діви. Три події, три енергії, будь ласочка. І так, паш мечів, про що каже? Це, можливо, несподівано зустріч з неприємними людьми. На попередження. Король мечів. Він нам каже про те, що це, можливо, зустріч знову-таки зі злою людиною, котра несе свідомо вам розруху, використовує свою навіть владу та положення про жорстокість, якийсь деспотизм, обмеженість і нечемність. Да, тобто, можливо, у вас буде одна зустріч з неприємними людьми, а можливо, то це просто як підтвердження, да, що якась не просто якісь люди там неприємні сусіди, да, а є якась людина,
привладна, у котрій є якийсь вплив, да? От, і вона може вам намагатися завдавати шкоди. Але тут в нас є помірність. От, і помірність, да? Вона каже про терпімість, про оптимізм, про спокій, рівновагу, про дипломатію. Тут можлива і грошова вам допомога, якісь вигідні умови, якісь вигідні союзи, можливо. Можливо, зустріч навіть з філософом, да? З людиною, котра, ну, по-філософськи дивиться на це життя. Тому дивіться, якщо перекласти, да, поєднати, наприклад, це все, то за допомогою дипломатії ви зможете, я так гадаю, що розрулити ці ситуації. Да? Тут просто кажеться, що ви можете зустрітися з людиною, ну, котра вам неприємна. Ну, то не витрачайте тоді на неї багато часу. Да? От, а використайте можливість вирішити питання от з цією людиною, котра при владі. Тому що якщо проти вас йде зараз, ну, якась справа, там, я не знаю, чим ви займаєтесь, перекладайте на себе. От, за щось ви боретесь, да, виборюєте щось, наприклад. І ви розумієте, що ви проти якоїсь, ну, такої системної людини, да, потужної людини зараз стоїте. То дивіться, ці люди, вони, ну, вони отак напряму дуже рідко, да, проявляють свою там агресію, скажімо так, да. В них завжди є якісь отакі пажики, котрі їм прислужуються, да, і котрі за них роблять якісь негарні вчинки. От, то якщо це ваша ситуація, дивіться, ви просто як порада, тоді зверніть увагу, знову таки, не на них, да, витрачайте свої сили, не з ними треба боротися, а думати, як мені або домовитись, або знайти якесь порозуміння з головною там людиною. Зрозуміла? Тоді у вас все вийде. Далі в нас Терези. Це в нас Віси, Терези. Три події, котрі принесуть ці... Цей магічний день, ну і, звісно, що розумієте, що не тільки на сьогодні. Не тільки на сьогодні. І не тільки сьогодні будуть ці події. Просто сьогодні почнуться якісь дуже-дуже чудові події. У кожного кармічні, очищення буде. Або ті, хто вже очищувалися і стали на праведний такий шлях, да? От, на позитивний шлях. А в тих зараз, ну... Просто буде такий зліт до успіху, до добробуту, тобто буде все просто супер чудово, і це буде потужно і швидко. І так, Терези, дивись, який він, король мечів. Це каже, якщо ви чоловік, то для вас це поява сильного суперника, котрий має владу, можливо, це політик, або людина має великий бізнес. От. Якщо ви жінка дивитесь, да, це зустріч з людиною, з котрою вам не треба пов'язувати свою долю. Ця людина буде безпорадною, або може нанести вам навіть фізичну шкоду. Да? То це, ну, з таким якимось можете зустрітися, з якоюсь аб'юзивною людиною. Да? Тут про деспотизм і так далі. От. Взагалі карта просто описує людину, котра усвідомлює свою мету і той факт, що чогось досягнути він може тільки за рахунок інших. Да? Це може бути навіть якась повіса, знаєте. Ну, тобто, цією людиною, ну, не треба вам зустрічатися, можливо, і треба, да? Але якісь стосунки мати дуже такі, скажімо, близькі стосунки, да? То це небезпечно, тому що тут карта каже, можливо, навіть фізичне насилля. Тут сумнівна ситуація, в котрій піде річ про життя та смерть. Тобто це серйозно, дивіться. Просто будьте обережні, якщо в вашому шляху і у вас ще поруч колесо фортуни, да? Це колесо долі, фортуна. От, ця карта каже про те, що можливість зустріти людину, котра кардинально змінить ваше життя. І це може бути саме і така людина, якщо ви впустите неекологічну людину в своє життя, якщо ви не прислухаєтесь до своєї
інтуїції, да? Якщо от щось вам не подобається, але ви закриваєте очі, ну буде для вас розплата. Так вас Всесвіт просто запитує. Ти досі будеш себе зневажати? Ти досі будеш дозволяти комусь з собою поводитися негідно, да? Тому що тут, я ж кажу, про фізичне навіть насилля може йти річ. Розумієте? От, і тоді доля вам, знову таки, вона вас запитає. А, ти хочеш таких стосунків? Ну, добре, на тобі. Але то буде боляче, і то буде негідно, і так далі. Тому що тут все-таки, якщо ви розвернете все на себе, да, оберете себе, а не ці стосунки, підете, якщо ви зараз в таких стосунках, то ви, можливо, підете з них, і тоді колесо розвернеться до успіху, до перемоги, до щастя, до подій, котрі відбуваються в твоєму житті. Да? І вони несуть позитив. Вони для тебе несуть позитив. От, можливо, ви зараз в такій ситуації, і тому карта каже, що ви вийдете з неї. Ви можете вийти. І так, далі. Шістка пентаклів. Це якийсь... Карта каже про те, що не поспішайте приймати подарунки. За ними, можливо, є інший сенс. Зрозуміла? Так само від такої людини. Ви можете не просто отримувати подарунки, а людина буде вимагати від вас потім на зустріч чогось. Да? Подарувала там, не знаю, вам якусь дорогоцінну прикрасу, а потім каже, йди тепер зі мною розплатися. Да? Ти повинна, ти мені винна щось. І таке буває, і таке можливо. Тому подумайте, від кого, по-перше, ви берете, да? От, якщо вам прям дуже чогось не вистачає, і ви готові від будь-кого, ну тоді доля вам, вона розверне своє колесо в іншу сторону. Знову таки, зрозуміло? Будьте свідомі, карта каже. Інакше є можливість потрапити під вплив заздросної та жадібної людини або... під вплив своєї заздрості та жадібності. Знову таки, як це може програтися? Я вже сказала, да, якщо у вас чогось не вистачає, то ви готові взяти подарунок від будь-кого, не задумуватися на майбутнє, до чого то призведе. Це може бути навіть, знаєте, як хабар. Вам такі можуть підсунути подарунок, да? А за хабари, вибачте, ви будете розплачуватись. І вас можуть підставити, да? Тут може бути якась підстава, відслідковуйте. Тому що тут можливі втрати різного роду, неприємності. Зрозуміло? Не потрапляйте під вплив негідних, тим паче, людей. Далі в нас скорпіони. Три події, три енергії, котрі почнуться з цього магічного дня. Вау! Ну, не можу назад засунути, бо вже так аж вилетіло далеко. І ще дві, будь ласка, для скорпіонів. Так, рицар кубків. Карта каже, що для жінки це, можливо, зустріч з коханцем. Ну, поява коханця, да? От, ну, якщо він вже є, то, можливо, ну, буде зустріч. Якщо ви чоловік, то це посланник істинного для вас кохання. От, зустріч з чесною та розумною людиною, яка дружня до вас. От, запрошення на якусь презентацію, можливо, на якусь вечірку, на якусь тусовку. Можливо, там ви зустрінетесь. Да, якщо ви чоловік, своє кохання, ви там можете зустріти, тоді, ну, йдіть туди, не відмовляйтеся. От. Можливо, навіть люди, гості прийдуть до вас. Тут же дивіться, як у вас, да, ситуація. Про якусь романтичну пропозицію, то, можливо, вас хтось на, ну, кудись знову-таки запросить, да, на якусь свіданку, скажімо так. От, отримання якоїсь звістки, можливо. І істинне взаємне кохання. Ще завершення ситуації на благо всім. Да? Тобто, якщо у вас там був, наприклад, да, ви вважали людиною навіть коханцем, а можливо, людина зараз вже визначилася, да, в своїх почуттях, і у вас, можливо, перехід буде на інший рівень ваших відносин. От. Тепер четверка пентаклів. Тут, дивіться, можливо, боротьба за своє майно.
якісь випробовування, можливі втрати, можливий розподіл майна, да, і через це буде боротьба якась. Каже про можливі так само, ну, боротьба, да, чому? Тому що можуть бути сварки з родичами за ваш спадок, знову таки. Ну, втрати, то, да, то, можливо, ну, на жаль, нам іноді щастя приходить як спадок, да, через нещастя, тому що ми втрачаємо якусь дорогу для нас людину, да, з нашої родини, і тоді ми щось отримуємо від неї, що вона там нам залишила або ні. От. Зараз карта каже, що не витрачайте гроші бездумно. От, вона каже, що у вас є бажання жити на широку ногу, що у вас стан такого, знаєте, внутрішнього протесту, обмеженням усім, бажання свободи, але ж тут треба раціонально підходити, да, до того, скільки я можу зараз витратити, ну, тобто, логіку вже тут треба вмикати, тому що карта вам каже просто, ну, побудь зараз в спокійному стані, да, навіть малими, скажімо, інвестиціями можна собі дозволяти якесь задоволення. Ну, тобто, подумайте, скільки ви хочете витратити і чи насправді ви то можете. Тут далі в нас Луна, да? Луна завжди це про якісь таємниці, про якийсь самообман, нестабільність можлива, да? Дрібні неприємності. Ну, знову таки, звісно, якщо ви будете з родичами своїми боротися за свій спадок, да, за спадщину, за якийсь процент, можливо, там більше-менше, ну, звісно, за більше люди борються, от, то, звісно, тут можуть бути якісь дрібні неприємності. От, і так само ви можете зустріти людину, котра навмисно буде доводити вас, уводити вас від істини. Можете зустріти таку людину, котра буде уводити вас від істини у справі. Що це означає? Да, можливо, вам не скажуть одразу там про спадок. Можливо, то буде у вас негідний, наприклад, якщо ви відстоюєте, да, то вам треба буде до якогось спеціаліста звернутися. Тоді дивіться, що то за спеціаліст, чи, ну, підкупний він, да, і так далі. Тому що вас можуть навмисно вводити в якусь оману, зрозуміло? От, тут навіть, можливо, якийсь, можливо, і магічний вплив. Тому, будь ласка, застосовуйте свічну магію, самі себе очищуйте, будь ласка, запалили собі свічечку і дивіться на неї хоча б там якихось 5 хвилин, да? Ну, не можете 5 хвилин дивитися, подивіться на неї 1 хвилину, да? Просто дивіться на неї, просто бажайте собі щастя, благословляйте себе на все, да? От, ну і пам'ятайте, скорпіони, що все, що до вас приходить, да, якісь, до всіх, не тільки до вас, я звертаюся до всіх, от, все, що приходить мінуса, це все те насіння, це плоди того насіння негативного, котре ви насаджали раніше. Да? От, якщо ви ще не розвиваєтесь духовно, то саме час. І так, стрільці, 3 події, 3 енергії, котрі почнуться сьогодні. Угу. Ну, тут прям... О, так, дев'ятка мечів. Про що вона нам каже? Тут якийсь може бути і є, можливо, вже, да, душевний біль, підозри якісь, ганьба, вплив на ваше життя нерозумної людини. То, будь ласочка, ну, не пускайте нерозумних людей в своє життя. Навіщо ви з собою так робите, да? Стрільці, ви ж взагалі, ваше завдання, да, ваш навіть знак каже про те, що у вас природнє потрапляти в мету, розумієте? Ви стрільці по природі, від дитинства, по народженню. Ви маєте цю якість потрапляти в мету. Але яка у вас мета, да? От, навіщо ви під вплив чийсь заходите і так далі? Тобто, навіщо ви таке з собою дозволяєте? З цим зараз розбирайтеся срочно. Тому що тут, ну, вже в вас тривало якийсь час, відбувається таке. Королева мечів. Вона нам каже про те, що якщо ви чоловік, то для вас це поява сильного суперника. Має, ой, Боже, дивіться, ну,
Да, сильного суперника, але це обов'язково буде жінка. Да? Це про злу жінку каже, про ту жінку, котра може принести вам збитки. Якщо ви жінка, то вас може зрадити подруга. Якщо ви дивитесь, ви чоловік, то вам не треба мати з такою жінкою ніяких близьких відносин. Стережіться просто. Да? Ще карта каже про жіночі хвороби, можливо, вдовство. Про розлуку, про жалоба, да, навіть траур, сум, емоційний сплекс. Тобто тут можливі в особистому житті, в родині якісь втрати, на жаль. От. Ну і, звісно, зустріч з такою людиною. Але якщо ви вже під впливом, да, то, можливо, тут про одну людину, щоб ви тривали час під впливом. І, звісно, коли ви не живете своїм життям, да, то внутрішньо ви розумієте, що ви неправильно це робите, ніхто не має право вами керувати. Да? От, і тоді з'являються хвороби. Відкуди жіночі хвороби? Ну і всі хвороби. Це психосоматика від внутрішнього конфлікту, внутрішньої незадоволеності і так далі. То, будь ласочка, робіть висновки, звертайтеся. Не можете самі вилізти з таких енергій, з-під впливу. Звертайтесь до спеціалістів. Навіть якщо то за гроші якісь, да, вам буде допомога. Ну ви ж інвестуєте в той час в себе. Ви приходите до спеціаліста, котрий вам допомагає просто як інструмент, да, допомагає вам ваше життя покращити на найкраще, да, ваше життя змінити на найкраще, жити в добробуті, в злагоді, в затишку і так далі. Ви інвестуєте тоді в себе. От. Але якщо у вас немає такої можливості, будь ласка, дивіться безкоштовні тоді, і в мене багато відео, будь-що, багато вебінарів люди проводять, але робіть з цим щось, да? Не доводьте себе, будь ласочка, до такого стану. Тому що далі, дивіться, четвірка мечів, це про жадібність, про ревнощі, якась заздрість. Погані сни навіть можуть бути. Тут про грошові проблеми, помилки, котрі призводять до зміни планів, відсутність довіри. Да? От. І ви, ну, я так вважаю, я відчуваю просто, що ви вже тривалий час в цьому, тому що я робила там місячні розклади, подивіться, там теж є з чим працювати вам. Да? То от зараз ви дивитесь розклад, запитайте себе, для чого я його дивлюся? Для того, що я хочу змінити це майбутнє, да? І ви маєте на це і шанс, і сили, і можливість прямо зараз прийняти рішення. Я виходжу з-під впливу якихось людей, я не пускаю до себе в життя злих людей, котрі мене зраджують, да? І ми завжди, люди завжди відчувають, якщо подруга, вибачте, вона якась негідна, все одно такі люди, навіть лицемірні, вони все одно якось проявляються в якихось дрібничках, да, там людина все одно проявляє поступово свою сутність, скажімо так. І ви можете це побачити, якщо ви відкриєте очі на своє життя і захочете цього. Беріть відповідальність за своє життя на себе, будь ласка. Змінюйте його вже зараз, можете починати. Козоріги, три енергії, три події, котрі вже сьогодні почнуться, котрі принесе нам цей магічний день, вам, козоріги, принесе вам. От, три енергії, три події. Так, ладно, вони прям вчепилися, друг, дві витягнула одразу. І так, дев'яточка жезлів, про що вона каже? Про те, що успіх прийде. Або вже як результат, або вже є успіх, да? Але це результат впертої та безкомпромісної вашої боротьби. Про вашу карту каже про вашу втомленість за шляху до успіхів. Він був довгий, скоріш за все, от, важким і було багато помилок. Але карта ще каже про прояв сили, завзятість. Да? У вас є здібність вирішити усі проблеми. Тут і гарне здоров'я, і стійкість. Тобто, якщо ви навіть трошечки, да, хворіли, то зараз буде момент, прийшов момент одужання. Карта вас підтримує і каже, що у вас є можливість подолати перешкоди. Про вашу мужність вона каже. Про фінансовий успіх в будь-якому бізнесі. От.
Далі в нас колісниця. Про що воно нам каже? Тут якісь порожні поради, слабкість, сварки, руйнування планів. Ну і про війну, да, для українців і для інших так само людей. В принципі, це зараз актуально. Можливо, це якось впливає, звісно, на ваше життя. От. Дев'ятка пентаклів. Про що вона нам каже? Неправильне планування своїх справ. З-за цього будуть помилки і, як наслідки, втрати моральні та матеріальні. Да? Фінансова нестабільність, грошовий кризис, розчарування в дружбі. Дивіться, не обов'язково, що ці події будуть в такому порядку відбуватися. Можливо, навпаки, да, у вас будуть якісь втрати, зради, да, і потім ви злітаєте фінансово. Або, можливо, знову-таки навпаки, зараз у вас буде успіх, да, але якщо ви не розберетеся і за своїм оточенням, зі своїми планами, да, що ви просто робите постійно помилки, котрі вас призводять потім. Тобто ви злетіли, грошенят взяли, якихось помилок наробили і знову впали. Але у вас є сила, карта каже, і ви можете знову піднятися. Якщо ви зараз не в такому стані, да, ще можливо, колесниця, дивіться, ви зараз можете в цьому бути, в таких... якоїсь війни. Війна каже це і навіть про внутрішній конфлікт. Це так само війна, розумієте? Внутрішній конфлікт. От, то це вже тривалий час все відбувається, да? От, але у вас є все одно тут шанс. Все одно шанс отримати і вигоду, і бути, ну, на коні, да? Що ви вже поборолися за своє життя, за своє благо. І так, для водоліїв. Три енергії, три події, котрі, добре, почнуться від сьогодні і далі. Ну, ще одну, або я сама витягну, я погрожую їм. Бачите, як вони? І так, угу. Добре. Не всі карти, котрі перевернуті, вони погані, так що не треба лякатися, то іноді люди одразу аж перестають дихати, да, що Боже, перевернуті карти. Ні, чому я читаю принципово перевернуті, то значення я вам кажу про перевернуту карту, да, бо вони відрізняються. І коли так випадає карта, то означає, що вам саме це треба знати. Да. Якщо ми хочемо ресурсу, то ви все одно повинні розуміти, якщо вам щось не влаштовує в будь-якій карті, в будь-якому розкладі, це не приговор. Ви можете завжди взяти на себе відповідальність і то змінити прямо зараз. Ви можете це робити. І так, король пентаклів. Про що це? Можливо, зустріч з небезпечним конкурентом. Це людина без моральних якихось принципів взагалі. Да? Якщо треба буде завдати вам шкоди, він готовий на це. Тут про відчай, про страхи, корупція і самовпевненість. Надмірна самовпевненість призводить до помилок. Да? От, і, ну, звісно, небезпечна конкуренція без принципів, то для чого вам ця інформація? Будьте готові просто, не дивуйтеся, да, коли людина щось там, а можливо, ви зараз, у вас є час виправити, ви вже розумієте, можливо, про кого ще, да, про кого ця карта вам каже, от, і можете вже зараз якісь зробити дії, щоб цього уникнути. От, викривайте того конкурента, якщо він використовує, да, якісь негідні схеми, ну, то збирайте ту інформацію і, значить, боріться, але ви свої, на свої схеми дивіться, да, як ви то робите. Головне в боротьбі, навіть якщо вам треба боротися, щоб ви не опускалися до рівня тієї людини, розумієте? Не просто словами, що я не опускаюсь, бо я знаю таких людей багато, котрі кажуть, я не опускаюсь до твого рівня, да, я не буду опускатися, там, ти переходиш на особисті і так само. Але вони просто балакають, а вам треба слідкувати за собою. Це просто для вас випробовування зараз, розумієте? Конкуренція, да? І ще просто зробіть висновки, подумайте, стосовно кого ви неекологічні схеми застосовували, тому що вам зараз може повернутися те саме, що ви іншим людям робили. І так, дев'ятка пентаклів. Про що вона нам каже? Тут неправильне планування справ.
Із-за цього у вас будуть помилки і, як наслідки, втрати моральні та матеріальні. Це про фінансову нестабільність, якийсь грошовий кризис та розчарування в дружбі. Да? Можливо, цей конкурент в будь-якій сфері, можливо, цей конкурент, він з вашого оточення, то придивіться тоді, будь ласка. Да? У вас є час. Тому що не обов'язково, що все це воно відбудеться от прямо зараз. Тут не про це. Я запитую, ну, взагалі, да, з цього моменту, які можуть бути події. Ну, коли приходять мінуси в наше життя, розумієте, що це просто якийсь процес очищення. Без цього, ну, ніяк. Ви ж в хаті миєте поли, да? От, а якимось мікробікам то не подобається, бо вони там собі жили, і для них ті там, не знаю, ви добу не мили поли, да? Для них та доба була, як для нас тисячоліття, можливо, да? І коли ви то робите потім зі своїми полами, ви теж комусь шкодите, скажімо так. От, тому подумайте, для чого вам це очищення і, ну, що з цим робити. Тому що ця карта далі каже, якісь нереальні плани, якісь, знаєте, емоції, ілюзії, якісь тут про фанатика в релігії, фанатизм в релігії, да, можливо, то ви так відноситесь, не знаю. Про шахрайство так само, втрати і безвідповідальність. Що означає безвідповідальність? Можливо, то ваша безвідповідальність приводить до того, що у вас з'явилися знову такі події в вашому життю, да? От, ну, повішений, він же сам себе прив'язує, задля чого в такому стані він знаходиться? Задля того, щоб подивитися на світ по-іншому, да? То просто задумайтесь про це, що вам треба побачити по-іншому, на що треба звернути увагу, і, ну, які зробити висновки зі свого шляху життєвого, да? Котрий вас привів до того, що вже є. І так, рибки, бачите, вже там щось нам випадає. Боже, я хвилююся, тому що все, три події самі випали. Так, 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 Боже. І так, король кубків. Це про людину середнього віку, котра може призвести нас до втрати кар'єри або планів. Проблема в тому, що ми тепло відносимося до цієї людини. Рекомендовано, Боже, аж в горлі запершило знову, рекомендовано передивитися свої погляди та відносини. Тут про сварки та несправедливість, можливе таке, да? От, мене запершило, тому що я, ну і тут, бачите, тут більше як на Луну, все ж таки якісь таємниці зараз, ну, вони можуть відкриватися, да, через людей. Чому запершила в горлі, да? Тому що, ну, в мене є таке, що я хочу вибачити всіх, ну, то, звісно, дуже корисно, да? Але іноді я навіть, ну, закриваю очі на якісь людські слабкості, знаєте, але то гарно, то не гарно відбуваються потім якісь події. Чому? Тому що, ну, можна було чомусь попередити, да, якимось втратам, скажімо так. От, а я просто думаю, ну, ладно, людина не розвивається, ну, ладно, не буду там дуже на цьому зациклюватися, да, на її хибних якихось, ну, не знаю, на чомусь, да? От, але потім, ну, люди не всі змінюються, є ментально хворі, і потім та людина, до котрої я все ж таки гарно відношуся, і потім, да, після її помилок якихось маленьких, але вони приходять і потім кажуть, ага, ну, ти ж вибачала мене, людина собі думає, ти ж вибачала мене за маленьке, ну, ти так типу, вибачиш мене і за велику, і за зраду, і за болючі якісь моменти, да, і за фізичне, там, наприклад, якесь насилля і так далі. Тобто, ну, то я вже зробила свої висновки, навіть зараз не знаю про кого, але я можу бути здивована, звісно. От, то дивимося, да, хто у нас в оточенні, рибочки. Оточення дуже важливо. Будь ласка, давайте очищуватися. Не треба боятися втрачати, навіть якщо це людина, навіть якщо це рідня.
От я для себе вже прийняла ну таке рішення. Я прийшла сюди. Я точно знаю, прийшла задля того, щоб пройти свій шлях особистий, свої завдання вирішувати, свої пропрацювання робити. От і дивіться, моя позиція, наприклад, така, що я не винна нічого нікому, да, навіть своїм батькам, так же, як і вони мені, то я перестала вже давно дуже вимагати щось від них. І якщо мені моя рідна людина буде зашкоджати жити, скажімо так, в балансі, якщо мені моя рідна якась людина, да, до котрої я гарно відношуся, вона буде мені робити якісь перешкоди, навіть моральні, тобто вибиваючи мене, наприклад, з колеї, да, з мого балансу своїми діями якимось, то я просто буду прощатися. І я це роблю, і я це буду і далі робити. Бо я не винна в тому, що інша людина, навіть якщо він, не знаю, там, мій батько, навіть якщо він щось буде робити проти мене, я не винна в тому, що людина не розвивається інша. Неважливо, то батька або хтось, там, не знаю, старший брат, да, і ще хтось, і так далі, да, інші родичі. Я не винна в тому, що вони не розвиваються. В мене свій шлях в цьому житті, я буду йти по ньому. І вам того ж раджу. І так, дев'ятка жезлів. Про що вона нам каже? Це незадоволення собою, внутрішня агресія, невлаштованість в домі, в сім'ї, якісь муки творчості. Карта каже, не треба злитися на інших, все так за наших помилок. От. Можливо, життєвий досвід нічому нас ще не навчив. Да? Ну, дивіться, навіть якщо ви розвиваєтесь, да? На якому рівні ви зараз не були, Боже, вибачте, то завжди є куди ще йти далі. Зрозуміла? От, і якщо зараз є незадоволення собою, внутрішня агресія, то, звісно, щось ми робимо не так, да, і від того там муки творчості, да, тому що нема впевненості. Незадоволення собою, то нема ще повної впевненості собі. От, то я для себе зараз роблю висновок, що я прям сьогодні, я зараз пропишу, прям сяду, буду робити письмові техніки, тим паче сьогодні це дуже корисно, да. Що, чому я незадоволена ще собою, ще досі, чому я незадоволена? Що мені заважає бути задоволеною собою? Що мені заважає стати цілісною людиною, повноцінною людиною і так далі? Да? Як я ще можу підвищити свою самооцінку? Що мені зробити ще для того, щоб я могла себе зараз підтримати? Розумієте, я зараз буду на це витрачати свій час. І вам так само це раджу робити. І так, дев'ятка кубків. Про що вона нам каже? Тут все-таки успіх, виповнення бажань. Що стосується чогось морального або духовного життя, супер, то в нас, бачите, через усвідомлення того, що, чому я незадоволена, я прийду до успіху і в мене буде прорив. Ну, у рибок, і у вас так само. От, але ж треба щось зробити, да? Тут про волю, про свободу, про задоволення від зробленої роботи. Прямо зараз починаємо, любі рибки. От, тут торжество навіть правди та істини. Успіх, але ну, іноді з маленькою затримкою, да? Але успіх, він завжди є успіх. І іноді варто, знаєте, чогось почекати, тому що, ну, вау. От. І так, про що ще, да? Тут про великі якісь можливості. Знову-таки, про неповну впевненість собі. Проблеми у відносинах з іншими можуть бути. І потім як результат невеличкі труднощі в повсякденному житті. Що означає? Люди, як собаки, вони відчувають невпевненість, да? От, і вони можуть за тієї невпевненості, тому багато до нас і, скажімо, притягуються люди негативні. Чому? Тому що вони просто відчувають невпевненість, да? І тоді людина думає, о, дивись, вона не впевнена в собі. Що я можу? Я можу її зараз в чомусь звинуватити. Наприклад, людина щось зламала, да? От в мене був такий недавно випадок на днях. Людина зламала одну річ, а каже, то не я, а користувалися ми разом, розумієте?
Ну, я зараз не настільки не впевнена в собі вже давно, да, щоб сказати, ну, добре тоді. Ні, звісно, я сказала свою точку зору, але я не впевнена, що я донесла то до людини. Але Бог з нею. В неї буде своє якийсь фідбек, в неї буде. Але дивіться, я розвернула ту ситуацію для себе на користь. Я просто думала цілий день, думаю, Боже, ну чому знову така людина прийшла і переклала на мене відповідальність за те, що зробила вона. І я зрозуміла, що іноді десь я все ще перекладаю на когось відповідальність. Я зрозуміла, де в конкретно, в якій сфері я то зробила, да? От, я зрозуміла, чому я так робила, тому що, ну, мені, наприклад, там страшно кудись їхати, знову-таки починати ще одне життя, ну, ще один якийсь новий етап, да, ну, допустим, от. І не завжди ми з собою чесні, да, не завжди розбираємось. От, і в той момент мені просто було проще, да, щоб мені не так було всередині, менше було того конфлікту, от, їхати, не їхати, бути, не бути і так далі. Да. І то я подумки так переклала відповідальність за те, що я нікуди не рухаюсь, я переклала ту відповідальність на інших. Тобто, і почала думати, ну, я не можу поїхати, тому що... І тут я вже там підключила там своє минуле, да, тому що там ті люди так, а ті обставини такі і так далі. Але ж я переклала свою відповідальність на інші обставини, на інших людей, розумієте? І тому прийшла ця людина з цим, зі своїм таким негативним подаруночком. Бо Всесвіт нам повертає те, що нас всередині, розумієте? От. Тому я пропрацювала те, я прописала, і, звісно, зараз буде змінюватись ситуація во благо тільки мені, да, до успіху і так далі. От, з вами була Софія, запрошую вас на індивідуальні консультації, завжди ви знайдете гарантовано відповіді на свої запитання, тому що я працюю не тільки з картами Таро, да, і з метафоричними асоціативними картами. Також запрошую вас на арт-терапію і на арт-коучинг. З вами була Софія. З повагою. До зустрічі, любі друзі!